Очевидно, що живемо в історичний час. Країна пережила цілий рік історії, яка значною мірою змінила історію світу. Наступного тижня ми будемо відзначати роковини, власне, загибелі Небесної Сотні, річницю завершення Майдану. Той час, коли українці довели світу: ми не об'єкт. Ми суб'єкт, ми можемо самі визначати свою долю і рухати власну історію. Сьогодні знову історичні дні, коли у Мінську вирішується доля насправді не лише країни, не лише України, вирішується доля всієї Європи, якою вона буде. Чи буде мир, якого ми всі прагнемо, чи доведеться вступити в затяжний період війни. І сьогодні, звісно, Україна прагне миру. І тут мої колеги з Опоблоку говорили про відповідальність українського президента. Український президент багато разів заявляв: Україна прагне миру. Ми сьогодні залежимо тут і від російського президента, з яким ви закликаєте дуже активно комунікувати. І це його відповідальність, чи буде цей мир. Наша відповідальність тут, кожного з вас, і кожного з нас – це відповідальність перед тими героями Небесної Сотні, які загинули рік тому. Перед тими героями української армії, які сьогодні стримують навалу російської орди. І суть цієї відповідальності – в спроможності діяти разом. В спроможності тримати нашу проєвропейську коаліцію. Приймати непрості рішення, не надто популярні, але тим не менш, не дивлячись ні на що, діяти спільно. Суть цієї відповідальності – бути ефективними в досягненні результату. Якщо ми сьогодні будемо розглядати питання нового генерального прокурора, ми маємо ставити перед ним питання: а де результат? Наскільки він готовий швидко показати суспільству, що постмайданна влада спроможна діяти в інтересах людей? Наша з вами відповідальність – будувати державні інститути. Наша з вами відповідальність – все-таки думати спочатку про інтереси держави і зробити так, аби державні інститути знову-таки були ефективними. Це і антикорупційне бюро, яке ми маємо запустити, і судова реформа, тому що без незалежного суду, без правоохоронної системи ми ніколи не доведемо ні українцям, ні світу, що Україна справді є європейською державою. Це виклик для всього українського парламенту, і я вірю, що ми зможемо бути відповідальними перед історією. Дякую.